сьогодні нарешті в останній день скористаємося цим шансом, наявністю депутатів в залі і проголосуємо те, від чого дійсно багато чого залежить для людей. Ці підручники нещасні – це мільйони українських сімей. Це дотації людям купити дітям ці пакети підручників, бо зараз по бюджету люди мають це купити самі. Ну невже це не є пріоритетом для української Верховної Ради? Суть законопроекту дуже проста. В зв'язку з тим, що з фактичним зменшенням заробітної плати народних депутатів і їх соціального забезпечення на сьогоднішній день Верховна Рада зекономила 172 мільйони гривень. Безпосередньо на заробітній платі і соціальному забезпеченню було зекономлено 131 мільйон. Ми пропонуємо перекинути із одної бюджетної програми 0111010 «Здійснення законотворчої діяльності Верховної Ради України» на код бюджетної програми на забезпечення державної підтримки учнів і збільшення фінансування на видання і розповсюдження підручників для учнів 4-7 класів. Прошу підтримати за основу і в цілому. З поправкою.